графічні роботи почали з цього «Чорного ангела». Він був, він прийшов і намалювався ще до 24-го числа, десь 23 лютого, такий як знак, що вже, мабуть, скоро щось почнеться. І потім ці ангели на сторінках будуть з'являтися ще багато разів. Цей та інші графічні зображення, а також поетичні твори увійшли до авторської книги кропивницької художниці Ольги Краснопольської «Друзки болю і віри». Авторка називає видання щоденником війни, адже у ньому відображена її творчість з початку повномасштабного вторгнення. У цей скетчбук, в якому це все зароджувалося, став таким прототипом і обкладинки, і дизайну цієї книги. В скетчбуці я малювала якісь свої рефлексії на певні події, свої почуття, своє ставлення до того, що відбувається. Свої почуття жінка фіксувала у скетчбуці за допомогою звичайних гелевих ручок – чорного і червоного кольорів. Паралельно почала активно писати вірші. Поштовхом у творчості стали щоденні бурхливі події, як з життя країни, так і особистого. Близька людина, чоловік нашої героїні, зараз захищає наші кордони. Тому ця книга є проявом тих справжніх емоцій, які відчуває багато хто з нас. Поштовхом творчим стали саме сильні негативні емоції, викликані смертю, викликані вибухами. І якщо до повномасштабного вторгнення я складала свої вірші просто в шухлядочку для себе, там для своїх родичів, для якихось друзів, хто знав, що я пишу, вони читали їх, то в 22-му році я почала їх виставляти в соцмережах під хештегом таким «Оля написала вірш», просто бо не могла це тримати в собі, хотілося поділитися. Поезія викликала бурхливе обговорення у соцмережах. Творчість помітили в обласній спілці письменників. Після кількох презентацій та конкурсного відбору книга була надрукована коштом обласного бюджету у видавництві ТОВ «Імекс ЛТД» накладом 400 примірників. Своє перше авторське видання зараз Ольга Краснопольська презентує у закладах культури Кіровоградщини. Ознайомитися з творчістю мисткині можна в бібліотеках області.